цікаво знати, як визначати незаконні вироки. Це направлено презентувати головного суду. Але він скинув, ви всі не згадували. Тут просто переймайся, робити. Добре, дякую. Віталій, зрініть переговорно розпіст, долучаюся до своєї варти, і допомагаю їй. Добре, знаю, тепер інші вас знають. Юра, волонтер нашої української організації розвитку. Кожу часу в горі, бачу цю ситуацію, душа дуже болить. Мені сподобається, що вона все це запобігає. У нас поки не представлялися, появилися три нові члени. Що ж, Олександр Бірклі. Скажіть два слова, що вас турбує в лісопорушеннях на Радні Групи? Мене турбує абсолютно все. Вболіваю дуже за це. Зрозуміло, добре. І перепрошую, представтесь, будь ласка. Я? Так. Стережук Олег Михайлович. Активіст наш. Ну, ще одна ремарка, друзі. У нас там є чайник. Є кава, є до кави. Ми розуміємо, що закінчився робочий час, і ми одразу вас попросили після роботи прийти, тому на вулиці холодно. Якщо хтось хоче зігрітися, не звертайте увагу на нас, можете стати тихенько, собі зробити там щось. Але в нас буде перерва десь через годинку часу, приблизно на хвилин 10, щоб ми всі загалом. Так, ну, почнемо коротко, дуже коротко про нашу організацію. Хто з вас колись бачив цей логотип? Зверху ВВФ і панк. Одна людина? А хто не бачив? Хто перше чує, що ВВФ в Україні є? Всі чули. А хто перше чує, хто перше дізнався, що є лісова варта?